Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Та-та. Всім привіт. Так. Точку. Скільки вас має бути? Хтось пам'ятає? Можете подивитися? А якщо хтось пам'ятає, то скажіть. Угу. Здається, 14, але Каміли сьогодні не. Не буде, але. Але якісь люди додавалися після відборів, так же ж? Ну, ладно. Відмічаю, хто є. А поки що невеличкий анонс. Значить, ну, як ви вже бачили, сьогодні нам з вами. Як буде українська мова предстоїть? Ну, коротше, тема непроста, технічна, але ідейно там доволі небагато чого розумного є. Тобто, якщо ви раптом якісь технічні деталі з першого разу не розумієте, просто намагайтеся зрозуміти ідейну складову, і все у вас буде добре. Тема у нас ланцюгові дроби, вони ж цепні російською, ну там англійською continued fractions, так? Значить, ну, як можливо ви вже знаєте, ланцюговий дріб – це вираз наступного вигляду. У вас є якесь ціле число А0, після чого йде 1 ділити на І. Знову ланцюговий дріб. Так? Ну, як ви, напевно, розумієте, як тільки ми починаємо говорити про такі нескінченні вирази, завжди виникає питання типу збіжності. Тобто, якщо, наприклад, розглядати не нескінченний такий вираз, а от скінченний, так, наприклад, можна на А0-му зупинитися, оце все відкинути. Можна на А1-му, тоді відкидається оце частина. Можна на А2-му. Ну, всі такі скінчення, ланцюгові дроби, вони, зрозуміло, це просто якісь раціональні числа, так, можна там поперевертати всі ці одиниці на раціональні, також раціональні. Тобто, послідовність таких скінченних ланцюгових дробів, ну, вони називаються підходящими дробами. Якщо хтось знає кращий термін, то розкажете мені українською мовою. Ну і відповідно виникає питання, там, чи збігається послідовність таких скінченних обрізаних дробів кудись, чи можливо не збігається. Ну, ми потім побачимо, що такі нескінченні дроби – це коректно визначені об'єкти. Але спочатку досліджуємо всякі властивості скінченних ланцюгових дробів. Ну там, приклад якогось ланцюгового дробу. Можна число фі, яке там 1 плюс корінь з 5 на 2, золотий переріз, чи як там його ще називають. Розкласти ланцюговий дріб, у вас будуть всі аці будуть дорівнювати одиниці. Так, ну можна за аналогією там із десятковими дробами, так, інколи можна зустріти позначення там наступного вигляду, яке означає, що там у вас після оця частина, яка підкреслена рискою зверху, це період. То це у вас насправді
всі трійки після коми, ну, тобто число 1 третя. От. Ну, а у схожому вигляді можна записувати ланцюгові дроби. Як ми бачимо, тут число φ чисто періодичний ланцюговий дріб має. Ну, також, забігаючи наперед, періодичний ланцюговий дріб виходить за рахунок того, що число φ є квадратично раціональним, то має вигляд щось раціональне плюс щось раціональне на корінь із якогось цілого числа. І ще число, ну, оці підходящі дроби до числа φ в якомусь сенсі найповільніше до нього збігаються. Ну, в якому сенсі ми розглянемо згодом. Значить, ну, для початку. Для раціональних чисел, якщо раціональне число, почати розкладати в ланцюговий дріб, так? Тобто спочатку виділити цілу частину, потім те, що лишилося, записати у вигляді 1 ділити на щось, потім з нього виділити там цілу частину А1 і так далі, то вийде скінченний ланцюговий дріб. Так? Тобто для раціональних чисел ланцюгові дроби скінченні. І більше того, послідовність АІ отримується з алгоритму Евкліда, застосованого до чисельника і знаменника ланцюгового дробу. Ой, ну, початкового раціонального числа, отак. Ну, в цьому не складно пересвідчитися. Там беремо раціональне число альфа, яке подається у вигляді, там, ну, щось ціле ділити на щось натуральне. І застосовуємо алгоритм Евкліда. Та, тобто, в чому полягає алгоритм Евкліда у нас? Ну, беремо число, ділимо із залишком одне на інше. Так, виходить у нас А дорівнює Б на Q1 плюс R1. Та, тобто, Q1 – це там частка неповна, R1 – залишок. Між іншим, якщо ви раптом не знаєте, то можете подумати, чому тут літери Q і R. Це скорочення певних англійських слів. І інколи корисно знати англійські слова, особливо якщо ви читаєте всілякі англомовні форми. Так от, поділили А на Б із залишком. Та тоді А, Б тих, які ми намагаємось наблизити, можна подати у вигляді Q1, якесь ціле число, плюс одиниця ділена на BR1. Так, тобто, ну, взагалі, якщо просто поділити на B, то буде R1 бетих, що можна подати у вигляді одиниці ділена на щось. Ну, от ми цим і користуємось. Ну, далі можна так само продовжити BR1 розкладати. Вийде там B, це R1, Q2 плюс R2, тобто Q2 – друга неповна частка, R2 – другий залишок. Ну, тоді аналогічно BR1 записується. Ну, там далі. Про всяк випадок наведений загальний вигляд цієї процедури. Якщо тепер такий вираз для BR1 підставити сюди, для R1, R2 сюди і так далі, то у вас вийде отакий ланцюговий дріб. Ну, зрозуміло, він буде скінченним, тому що у вас алгоритм Евкліда за скінченну кількість там ітерацій доходить до якихось чисел по типу щось там і нуль. Так, тобто ділення відбувається націло і немає необхідності продовжувати розкладати залишок. Ну, тут в кожному, в кінці кожного такого підпункту наведені основні ідеї, які варто запам'ятати з цього приводу. То в даному випадку те, що ланцюговий дріб для раціонального числа скінченний і отримується з алгоритму Евкліда. Ну, я думаю, тут ніяких питань не було, тому пропоную потрохи продовжувати. Ну, якщо у вас будуть питання, то ви мене зупиняйте, і я постараюся на них відповісти.
Значить, окрім того, що ну, поки що ми ввели якусь конструкцію, так, ланцюговий дріб, толком не пояснивши, навіщо він потрібен. Насправді, історично він виник як наближення до числа. Раціональне наближення до числа. Так, тобто, можна спробувати якесь дійсне число по типу фі розкласти в ланцюговий дріб. От, якщо відповідний ланцюговий дріб там звести до простого вигляду, де там просто чисельник 1 ділиться на один знаменник, тобто pn-тих ділено на qn-тих, так, то у вас вийде підходящий дріб. От, є таке сподівання, що він буде збігатися, послідовність підходящих дробів буде збігатися до початкового дійсного числа. Ну, всі сподівання виправдані. І окрім того, що воно буде збігатися, це буде відбуватися відносно швидко. А саме має місце наступна лемма. Якщо у вас p-ітих, q-ітих, тобто ви на ітому кроці розкладу дійсного числа альфа ланцюговий дріб зупиняєтеся, і от отриманий вираз зводите до дробу p-ітих, q-ітих, так, до звичайного раціонального вигляду. Тоді виконується нерівність модуль різниці альфа мінус п'їти куїтих не перевищує 1 на куїти квадрат. Ну, тобто, якщо у вас там знаменник порядку тисячі, то різниця між вашим наближенням і бажаним числом, так, не перевищує однієї там мільйонної. Та, тобто, 1 ділити на 1000 в квадраті. Це доволі гарне наближення. Взагалі кажучи, не очевидно, чому таке існує, так? То якщо ви просто розглянете там всі числа із заданим знаменником, так, тобто там одна тисячна, дві тисячні і так далі, то різниця між двома такими сусідніми складає там порядку однієї тисячної, так? Ну, тобто, якщо вам там потрапило число, яке рівно посередині між двома такими числами, то тупо наближати його раціональним числом і знаменником 1000 може бути не дуже вигідно. Так, у вас там похибка буде порядку 1 ділити на 2 знаменника. А от якщо брати підходящі дроби, то ви можете отримати q квадрат, що набагато точніше. Ну, і для того, щоб це довести, треба зауважити, що от коли ви якесь число альфа розкладаєте в ланцюговий дріб, то послідовні підходящі дроби до нього будуть знаходитися з різних сторін. То якщо pi та qi менше, ніж альфа, то pi плюс перший, qi плюс перший більше, ніж альфа. Хто розуміє, чому це так? Давайте хтось нам скаже, бо це відносно нескладно. Ще раз, pi поділити на qi, це тобто деякий іти як крок розкладу ланцюгового дробу? Так, от ми зупиняємося на аітому. То ви тут не три крапочки, а там. Ну, от як тут. Так, от тут ми зупинилися на qn плюс першому. Та, тобто. Ну, тут ми зупинилися, тому що дріб був скінченний, а взагалі ми можемо зупинятися, тому що нам ліньки стало рахувати ці ланцюгові дроби, і от ми зараз хочемо взяти собі якесь наближення. Ну, для того, щоб зрозуміти, чому вони знаходяться з різних сторін, достатньо просто на такий вигляд подивитися і подумати, що буде, якщо ми там хвости послідовні відкидаємо. Давайте хтось подивиться і нам розкаже.
Я поки присутній, хвилинчина. Ага. Тобто є всі, крім Каміла. Добре. Дуже добре. Ну, запис в будь-якому разі проводиться. Але якщо всі є, то тим приємніше. Ну, давайте дивитися. От, припустимо, ми на нульовому кроці зупинилися, так? А, от, у нас всі, а перша, друга і так далі, це там натуральні числа, так? А, тому оця вся конструкція, число явно невід'ємне, так? Значить, а нульове – це наближення знизу до числа альфа. Окей. Припустимо, ми тепер зупинилися на А першому, тобто відкинули весь такий хвіст. Це знову-таки невід'ємне число, але на цей раз ми відкинули його із знаменника. Так? Тобто ми зменшили знаменник такого дробу, відповідно сам дріб збільшився, і наближення А нульове плюс 1 ділити на А перше, воно більше, ніж наше дійсне число. Ну, от можна подивитися на прикладі фі. Так, ми ж там знаємо, що фі приблизно дорівнює, зараз я, приблизно дорівнює 1,618, так? Я там далі вже не пам'ятаю, звинуйте. Ну, що буде, якщо ми розкладаємо? От перше наближення – це одиниця, так? Друге наближення – це 1 плюс 1 перша, ну, тобто двійка. Далі. Наступне наближення 1 плюс 1 ділене на 1 плюс 1 ділене на 1. Оце число 2, так? Тобто у нас 1 плюс 1 друга 1,5. Ну, а там за бажанням можна переховати ще одне наближення. Більше, напевно, ми вже не будемо. Так, ну що, оце 2, так, тобто це 1 друга, оцей дріб 1 друга. Значить, весь цей знаменник буде 3 других. Отже, такий дріб 2 третіх. Виходить 5 третіх або приблизно 1,667, якщо заокруглювати в правильну сторону. А, ну, дійсно, бачимо, що там оце число менше, і це число менше, а ці числа більше. Так, тобто, ну, це воно і зрозуміло. От коли ви там відкидаєте якийсь хвіст, це зменшує такий знаменник, отже, збільшує наступний знаменник, отже, зменшує там, і так далі, розмотується до початкового числа. Ну, в залежності від кількості дробів, рисок, які тут наведені, заокруглення виходить або в той, або в інший бік, залежно від парності такої кількості. Тому дійсно два послідовних наближення лежать з різних сторін. Це дозволяє що записати? Ну, насправді це означає, що от така відстань дорівнює от такий плюс от такий. Тобто, у нас замість того, щоб розглядати відстані від ПІ того, ПІ квітих до альфа, можна замість того, щоб дві послідовні такі різниці розглядати, розглядати відстані між послідовними підходящими дробами. І це виходить дуже зручно,
із наступної властивості цього дроду. От, ми щойно з'ясували, що у нас от така різниця, ну, наприклад, не перевищує за модулем звичайним різниці між послідовними підходящими дробами. QI плюс перше, мінус PI QI. Добре. Що можна сказати про цю різницю? Ну, тут у нас вже два раціональних числа, її можна запросто звести до спільного знаменника. Знаменник там буде зрозуміло який. QI плюс перше на QI. Так? Що стосується чисельника, то там буде чисельник першого на знаменник другого, а мінус знаменник першого на чисельник другого. Ну, там є властивість фланцюгових дробів, яка стверджує, що оця штука дорівнює плюс-мінус одиниці. Чому так відбувається? Ну, можна за індукцією показати. Ми там в кінці на це подивимося. Де ж ми на це подивимося? О, от, лема 13.7 там стверджує, що виконується навіть таке співвідношення. Тобто воно не просто дорівнює плюс-мінус одиниці, а там знак передбачуваний. Знову ж таки, залежить від парності числа i. Значить, ну, це там випливатиме з рекурентного співвідношення на PIT і QIT. Я думаю, поки що в це можна повірити. Значить, вище. Що ж я цей? Так, ну як ви бачили, матеріалу у нас сьогодні багато, але це з тої причини, що я просто доведення усіх лем і теорем доволі детально розписав у листочку. Так. Ага. Ну, просто щоб, якщо ви там щось пропустите, або ми навмисне пропустимо доведення якогось факту, відкладемо його вам додому, то ви мали де подивитися. Так чи інакше, ця штука дорівнює одиниці, ну, за модулем, так? Ну, от і виходить у нас там, що різниця двох послідовних має це там за модулем один ділене на добуток знаменників. Ну, це і доводить от таку оцінку. А монотонність знаменників ланцюгових дробів, ну, дозволяє QI плюс перше замінити на QI і отримати таку оцінку. Ну, те, що знаменники там монотонно зростають, також випливає з рекурентного співвідношення. То ви просто тут одне число дописуєте, там ант. І через це ви знаєте, як пов'язані послідовні наближення. То як там чисельники і знаменники наступного наближення виражаються через чисельники і знаменник попереднього. Ну, один ділити на QIT в квадраті – це гарна оцінка. Насправді можна довести покращену оцінку. А саме, що для довільного ірраціонального альфа існує нескінченно багато дробів пекутих, таких, що от модуль альфа мінус пекутих менше, ніж 1 ділити на 2 q квадрат. Ну, зауважте, різниця в тому, що тепер ми не стверджуємо, що всі наближення, ну, там, не далі, ніж 1 на q квадрат, але ми стверджуємо, що нескінченно багато з них, ну, в 2 рази краще, так? Тобто мають константу 1 друга. Ну, як це зробити? Ну, для цього достатньо розглянути два послідовних підходящих дроби, так? Як ми вже згадували, вони там лежать з різних сторін,
А ми, між іншим, щойно оцінювали отаку різницю, так? Ну, значить, хоча б одна з цих двох буде в два рази менше. Ну, єдині тонкості полягають в тому, що там знаменники трішки різні. Але насправді, ну там, якщо користатися оцінкою не сквіта квадрата, а сквіт плюс один, то якби заперечення того факту, що хоча б одна з цих двох відстань мала, значить, що обидві великі. Ну, якщо ви такі нерівності додасте, то у вас вийде, що вони мають бути більше, ніж отака відстань за нерівністю коші. Так. Ну, там, по суті, вийде від припущення супротивного вийде нерівність коші в неправильну сторону. Значить, прийшли до протиріччя. Всі ж пізнали нерівність коші не в ту сторону. Ну, я думаю, що пізнали. Просто тут числа чомусь в знаменниках стоять. Ну, як беремо один на кукати і один на кука плюс перше. Так. Ще краще. Можна отримати константу корінь із 5, якщо розглянути не два послідовних наближення, а три послідовних наближення. Ну, знову таки, припускаємо, що всі три відстані великі. Тоді алгебраїчними перетвореннями ви прийдете до того, що там відношення послідовних знаменників не сильно відрізняється від корінь із 5 на 2. Якщо це там переписати, так, тобто можна. Що там, якщо квадрат на відстані 1 четверта, то саме число на відстані 1 друга. Так? Ну, от беремо корінь з 5 на 2 плюс 1 друга. Якщо записати це для двох послідовних відношень, то у вас вийде протиріччя, тому що наступне відношення виражається там через попереднє за допомогою коефіцієнта аката. Ну, а конкретно такий ланцюжок нерівностей не буде сходитись. Та, тобто, таке відношення менше, ніж 1 плюс корінь з 5 на 2. Розписуємо кука плюс 2 через кука плюс 1 і кукати. Там, ну, АК плюс 1 виноситься явно, залишається таке відношення. Ну, АК плюс 1 – це якесь натуральне число, тобто хоча б одиниця. А кука плюс 1 ми там мали на обернене оцінку зверху, значить на це маємо оцінку знизу. Ну і спостерігається така двоєстість, що 1 плюс от таке число, так? Ну там можна наспряжене домножити. І по ідеї у вас вийде 1 плюс корінь з 5 на 2. Та, тобто 1 плюс корінь з 5 на 2 більше, ніж 1 плюс корінь з 5 на 2. Є класичне протиріччя, яке показує, що хоча б одне з цих відношень менше. Хоча б одне з цих відношень більше. Ну і відповідне наближення буде краще. Ну так неформально кажучи, у вас знаменники підходящих дробів періодично доволі сильно зростають. Та, там більше, ніж у фі разів. Ну і як наслідок ваше наближення стає кращим. Я так собі це на ідейному рівні уявляв. Зауважте, що тут фігурує число фі і неспроста. Ну, справа в тому, що число фі не можна наблизити із константою кращою, ніж корінь із 5. Якраз тієї причини, що усі неповні частки, так, тобто коефіцієнти ланцюгового дробу, у нього рівні одиниці. Тобто тут нерівність, ну там, тут немає ніякого запасу в цих нерівностях.
Тому якщо замість корня з 5 взяти щось більше, то таким чином ми до протиріччя не прийдемо вже. От. Ну, в якомусь сенсі виходить число фі найгірший вхід для алгоритму розкладу ланцюгових дріб. Так само, як там два послідовних числа Фібоначчі є найгіршим входом для алгоритму Євкліда. Як, можливо, знає якийсь хтось із вас, хто займається програмуванням. От. Значить, давайте я протягом цього відрізку скажу ще таке. Значить, в оці дві лему і теорему ми не будемо розглядати їхні доведення, тому що вони чисто технічні. А я вам краще розкажу суть. Отут ми показали, що ланцюгові дроби є гарними раціональними наближеннями. Так? Тобто спочатку ми там витягнули константу 1, константу 1, так, при 1 квадрат, потім константу 1 друга, потім 1 на корінь із 5. Щойно ми з'ясували, що краще, ніж корінь із 5, в загальному випадку поставити неможливо. Значить, окрім цього, виявляється, що якщо у вас наближення сильно гарне, так, тобто там у нього константа менше однієї другої, ну, а там вже недалекий запас до теоретичного максимуму в 1 на корінь з 5. Так от, якщо у вас наближення сильно гарне, то воно є ланцюговим дробом. Це характеристична властивість гарних наближень. А саме, якщо виконується нерівність із константою 1 друга для наближення ПК дійсного числа альфа, то ПК тих – це підходящий дріб для числа альфа. Ну, там можна просто представити його от в специфічному вигляді, потім звести значку до того, що такий вигляд рівносильний, тому що це ланцюговий дріб. В общем, якщо захочете, почитаєте. А ідеологія така. Ланцюгові дроби – це гарні раціональні наближення, причому якщо раціональне наближення є дуже гарним, то воно автоматично є ланцюговим дробом. Ну і в якості ідеї можна запам'ятати розгляд кількох послідовних, там двох чи трьох підходящих дробів і якісь там оціночки на них. От. Ну, взагалі, там є ще багато теорій, але я хотів би, напевно, давайте спробуємо якусь задачку розв'язати, а до теорії потім повернемося вже. А то вчора ми там з імошниками десь 2 години займалися теорією, і склалося враження, що якось вони заскучали. Так от, якась задачка із англійської математичної олімпіади. Значить, у вас є множина S раціональних чисел, так? І з наступними властивостями. Ну, по-перше, там 1/2 належить S. А по-друге, якщо якесь X належить S, то 1 ділити на x плюс 1 належить s, і x ділити на x плюс 1 належить s. Ну і там ваша задача довести, що всі раціональні числа від 0 до 1 не включно містяться в s.
Які у вас є думки з цього приводу? Як взагалі довести, що там всі раціональні числа подаються в якомусь вигляді? Давайте, ви ж розумні діти. Розказуйте. Можна спочатку x замінити просто на a поділити на b. Чудово. І потім подивитися вигляду оці от 1 поділити на x плюс 1 і x плюс x поділити на x плюс 1. Так, ну давай я... Єдине, що я напишу P на Q у сподівання, що це викличе у вас якісь асоціації. Значить, що там у нас? PQ тих підставляємо сюди, домножаємо чисельник-знаменник на Q. Виходить Q P плюс Q тих. Якщо я десь помилюсь, ви мені кажіть. Далі, сюди підставляємо прикутих, домножаємо чисельник знаменник на Q. Вийде P, P плюс кутих. Ну, не знаю, що можна про такі числа сказати. Ну, якби я там розв'язував цю задачу, будучи в якомусь восьмому чи дев'ятому класі, я б, напевне, сказав, ну, що там у нас, а... Що таке раціональні числа? Так, це щось натуральне, о, щось ціле, ну, в нашому випадку натуральне, ділиться на щось натуральне. Ну, можна, наприклад, там спробувати по індукції, по там, не знаю, сумі знаменника і чисельника доводити, що всі числа там містяться. Так, тобто одна друга, там виключаючи кінці інтервала, це там число з найменшим і чисельником, і знаменником. Можливо, щось таке спрацює. Але в контексті ланцюгових дробів, звичайно, хотілося б, щоб ви згадали там наше саме перше твердження, що от раціональні числа – це ті, у яких ланцюговий дріб скінченний. В чому такий профіт, що ну, ви кожне раціональне число ви можете представити своїм ланцюговим дробом. Відповідно, для того, щоб вміти будувати всі раціональні числа, вам достатньо вміти виконувати дві примітивні операції, які беруть участь у ланцюгових дробах. Так? Тобто обертати число і додавати до нього одиничку. Цього насправді достатньо. От, ну, можемо над цим подумати. Я пропоную, що там? Скоро у нас буде перерва. Перерва буде недовга, буквально одну хвилинку. І повернемося до цієї задачки. Якщо хтось придумає, то піднімете після перерви руки. Я напишу в чатик, коли ми перезайдемо, коли перезапущу конференцію.